Ми вже вас бачили. Ми хочемо облдержадміністрації. А він поїхав до Києва, що ви будете? Ніхто раз їде до Києва. Не може, він весь час, коли в нас, тільки ми з'являємося. У вас є питання, ви ж задайте. Ми вчили ваш відповідь. Я перший заступник, ви подарили склад, тому що ви нам обіцяли. Ми в складі 4 ОТГ.